Це прямий етер Суспільної студії проєкту «Сьогодні головне». Наскільки забезпечені кадрами заклади охорони здоров'я Хмельницької області? Чи достатньо спеціалістів на первинній ланці і куди найбільше потрібні медики? А також, як працевлаштовуються випускники медичних вишів? Про це поговоримо з Наталією Ткачук, начальницею відділу післядипломної освіти кадрового забезпечення Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Добрий вечір, пані Наталі. Добрий вечір. Рада вас бачити в нашій студії. Нагадую вам, що ви можете дивитися трансляцію нашого етеру на сторінці, на нашій сторінці у Facebook, а також на каналі «Суспільне Поділля» на YouTube. А ми починаємо нашу розмову. Пані Наталі, скільки в закладах охорони здоров'я нашої області працює лікарів середнього і молодшого персоналу? Ну, за останніми даними звітними, які ми маємо, це за 9 місяців, в закладах охорони здоров'я нашої області працює 4300 лікарів. Середнього медичного персоналу 9 тисяч, ну я трошки округляю, настільки точно називаю. І молодшого медичного персоналу це теж 4 тисяч. Скільки вільних місць, скільки вакансій? Вакансії, ну я можу назвати цифри і не знаю, чи вони про щось свідчитимуть. Якщо, знову ж таки, так віднімати математично штатні зайняті посади, то лікарів буде десь близько 700 вакансій, середнього медичного персоналу теж близько 700 вакансій, і молодших медичних працівників понад 300, ну теж майже 400 вакансій. Однак, ну, я би зауважила, що наявність вакансій – це не завжди потреба в тому чи іншому лікареві. Тобто... І тим не менше, певна кількість вакансій, вони, їх треба заповнювати. Наскільки, от, можливо, яка кількість таких вакансій, ну, треба, аби їх... таке заповнити найперше? Я не готова називати цифри. Я просто хочу сказати такі, скажімо, якісь тенденції, що проблеми сьогодення, які виникають в той чи інший час, а ми дуже так стрімко йдемо життям і розвиваємося, і в тому числі дуже багато всіляких таких, подій в медицині, і взагалі в нашому суспільстві, в нашій державі. Залежно від того, виникають потреби в тих чи інших спеціалістах. Ну, якщо взяти, до прикладу, ті події, ну, і пов'язані з боротьбою з пандемією, то такий пакет послуг, як надання стаціонарної допомоги хворим з коронавірусною хворобою, висував досить жорсткі вимоги і досить великі потреби в лікарях-анестезіологах. І навіть при тому, що наша область, ми завжди дбали роками про укомплектованість цих посад, і це були ті посади, на які дуже охоче йшли випускники наших закладів, і наше, скажімо, ми забезпечили ці посади лікарями такою політикою, скажімо, управлінською в нашій галузі, тому що кожна лікарня, тоді це були центральні районні лікарні, ставила задачу, щоб там було відділення анестезіології інтенсивної терапії, якщо не відділення, то пост. І тому завжди дуже цьому... по-простому реанімації. Так, ну не зовсім. Інтенсивна терапія, тобто навіть якщо це готовність до надання такої, скажімо, невідкладної допомоги, і тому в нас цей ресурс був достатньо потужно розвинений. Але навіть при цьому, з настанням пандемії, все-таки потреби, такі проблеми, ну, дещо виникали. Хоча галузь, я вважаю, досить гарно справилася і своїм ресурсом. До ваших слів хочу додати, що неодноразово мені доводилось чути, як в засобах масової інформації говорили, що відсутність коштів, якось можна зібрати кошти, купити ті апарати штучної вентиляції легенів, але якщо немає спеціаліста, як немає лікаря, то ну, пацієнт сам не зможе собі скористатися тим апаратом. Продовжимо. Директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Олександр Завроцький озвучив відсоткові значення укомплектованості за
наших медичних закладів охорони здоров'я області. Давайте послухаємо, що він сказав, і продовжимо нашу розмову. Укомплектованість на сьогоднішній день по лікарям в області складає біля 76%, а укомплектованість з лікарським складом вторинної лавки біля 78%. Ну, спочатку поясніть, лікарі і лікарський склад вторинної лавки, що то і що то. Це Олександр Іванович сказав загальну цифру, так, сукупно в всіх закладах, тобто укомплектованість, скільки відсоток забезпечення штатних посад лікарями, фізичними особами. У нас така є термінологія, фізичні особи, так. Тобто ну, живими людьми, скільки укомплектовано зареєстрованих по штату посад. Ну, практично він назвав цифри, які є достатньо... Ну, це середнє значення, а якщо говорити по опорних лікарнях, чи взагалі, наскільки різниця оце відсоткове значення? Є суттєва різниця? Я не, ну, не готова сказати дуже чіткі цифри, але, в принципі, такої якоїсь дуже якихось провалів по окремих ну, територіях немає. Немає. Можливо, просто є якісь такі прогалини за якимось в гострій ситуації, коли виникла необхідність того чи іншого спеціаліста. Ну, це пов'язано з рядом чинником. Тобто за якимись окремими напрямами в тому чи іншому закладі з певних причин. Ну, про те, хто опікується тим, аби були заповнені вакансії і була потреба забезпечена фізичними особами, як ви сказали, ми поговоримо трошки пізніше. А зараз яких спеціалістів бракує найбільше? Про одних ви вже сказали. Анестезіологи. А ще які лікарі? В деяких закладах ну, спостерігається, ну, є проблеми з лікарями-педіатрами. Не настільки вони виражені, але дійсно є окремі заклади, в яких там по одному педіатру. І на сьогодні дійсно в одному закладі і останній педіатр практично перейшов в іншу сферу. Це пов'язано, мабуть, з тим, що коли було реформування первинної ланки, то більшість педіатрів перейшли на первинну ланку, ще вони залишались на вторинці. Передбачалось, що педіатрична допомога на вторинному рівні – це буде більше як консультативна допомога, і тому не дуже, так скажем, акцентувалася увага на майбутньому, мабуть, педіатрії. І, а на сьогодні багато хто ще намагалися залишитися в педіатрії, а з часом уже самі лікарі, коли первинна ланка стала, ну, розвинулася, з зміною системи фінансування отримала більш кількість коштів і підвищилися зарплати лікарям, то самі педіатри стали переходити на первинний рівень. І тому зараз є такі деякі прогалини на вторинній ланці з педіатрами. У своєму звіті Олександр Завроцький, керівник департаменту, озвучив таку цифру, звучить конкретно так. Відповідно до реального фінансування в закладах області проведені заходи з оптимізації штатних розписів, за 2020 рік кількість штатних посад зменшилась на 1368, ну, чогось з половиною, з них по обласних закладах на 962. Оця оптимізація, це було ну, реальне фінансування, і треба було якось виходити з цієї ситуації. Хто займався цим процесом оптимізації на місцях? Ну, я думаю, що займалися безпосередньо самі керівники комунальних некомерційних підприємств. І хочу сказати, що з 20-й рік чому і така була ну, потужна, помітна, скажімо так, оптимізація посад. Ну, насправді це скорочення цих посад. Тому що саме 20-й рік і був, в 20-му році саме реформувалася вторинна і третинна ланка. І, власне, потрібно було привести у відповідність штатні розписи, оптимізувати і мережу закладів, і штатні розписи. І тому первинка просто це все всього досягла раніше. Відповідно, мережа оптимізувалася, оптимізувався і штат. Мережа залишилась переважно. Ну, ні, оптимізувалися, ну, деякі структурні підрозділи, заклади переважні більш, ну, спереглися. Ось, а, звичайно, штатні розписи були підкориговані під ті масштаби надання медичної допомоги, на які вони
розраховують на допомогу. Щоб так, знаєте, наочніше вже уявити собі, яка ситуація в закладах охорони здоров'я, пропоную переглянути сюжет, який знімала наша кореспондентка Вікторія Мельник у Старокостянтинівській багатопрофільній лікарні. От що вона дізналася, давайте подивимось. Директорка Старокостянтинівської лікарні Людмила Гнатюк показує рентген-кабінет та кабінет комп'ютерної томографії. Каже, обладнання тут нове, ці кабінети згодом відкриють. Людмила Гнатюк пояснює, вони повинні працювати цілодобово. Зараз шукають фахівців, які робитимуть відповідну діагностику. Нам треба лікаря-рентгенолога і радіолога-рентгенолога. Ми дуже багато працюємо з лікарями-сумісниками, які доїжджають з інших територій. Тому ми перекриваємо вакансії, але ж хочемо на постійну роботу. Не вистачає нас на сьогодні лікарів-кардіологів. За відділенням екстреної невідкладної медичної допомоги Марія Шахрай розповідає, у відділенні забезпечувати цілодобове чергування повинні 5,5 посад. За її словами, зараз лікарів недостатньо. Нас тільки двоє лікарів на повній ставці, один лікар по сумісництву з Хмельницького до нас приїздить. Іноді долучаємо лікарів не нашої якби спеціалізації, а більш широкого профілю терапевтів. Мати двох дітей Ольга Куйдан прийшла до лікарні з 7-річною донькою. Розповідає, дівчинка захворіла, потребує стаціонарного лікування. До такої як дитячої лікарні, як було раніше, що ми приходили туди, я знала, що якщо щось таке, що я не справляюсь вдома, нас можуть туди покласти і полікувати, то, наприклад, зараз в інфекційному. Дитяче відділення не працює з червня, розповідає Людмила Гнатюк. Пояснює, немає лікаря. Називає кілька причин, чому не вистачає фахівців. Йдуть на первинку, не йдуть на вторинку, тому що зарплата менша була, ніж в первинки. Друге, пенсійного віку лікарі йшли на заслужений відпочинок, позвільнялись. І їх просто фізично не вистачає лікарів. Для лікарів, які захочуть працювати в Старокостянтинові, виділили 4 службові квартири, розповідає міський голова Микола Мельничук. Зараз за гроші міського бюджету там роблять ремонт. Витратили на це 2 мільйони гривень. Житло нададуть завідуючим відділеннями. Це завідуючий дитячим відділенням, кардіологічним відділенням, неврологічним і патологоанатомом. Ми ще маємо 2 квартири, до яких приступимо в наступному році до їхнього теж ремонт. 5 років вони будуть службові, і хто буде працювати, мають право їх приватизувати. Як розповіла Людмила Гнатюк, наразі 23 фахівці потребує лікарня. За її словами, якщо претендентів на посади буде більше, проводитимуть конкурс. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Пані Наталія, в сюжеті ми почули і про вакансії, і про сумісників, і про педіатрів, і про соціальні якісь такі моменти, які намагаються забезпечити у Старокостянтинові. Наскільки, можливо, ви прокоментуєте цю ситуацію трошечки і потім скажете, наскільки отака ситуація вона типова для лікарень багатопрофільних? Не знаю, наскільки я глибокий можу давати коментар, але з того, що мені відомо, так дійсно склалась така досить серйозна ситуація, це, власне, з педіатрією. Ось. Все решту, я так розумію, що заклад просто він хоче розвиватись, він реєструє пакети певних послуг, так як і кожен заклад. Так. І нові, скажімо, умови фінансування, нові умови розвитку медицини, вони дійсно диктують і потреби і в певних спеціалістах, в нових спеціалістах, яких раніше вистачало при тих підходах до надання медичної допомоги, які були раніше. Та ж рентгенологія, до речі, у нас, так уже зразу випереджу, раніше дуже важко було в інтернатуру знайти фахівця, хто б згодився йти на посаду рентгенолога, а піти в інтернатуру. Інтернатура йшла за фахом радіології, потім спеціалізація. То зараз у нас вже по 5, по 6, по 7 інтернів навчаються. Чому? Тому що ця спеціальність стає престижною, тому що це робота на комп'ютерному томографі, на магнітно-резонансному томографі. Тобто сучасне обладнання, воно потребує відповідних фахівців. І не завжди рентгенолога, який вже пропрацював більшу частину свого життя в рентген-кабінеті, його вже варто, варто перенавчати. Тому дійсно заклади потребують, скажімо, нових фахівців, нового ресурсу молоді. А якщо говорити про
амбулаторії сільські, як там? Сільські амбулаторії, ну, завжди такі цифри звучали, ми завжди моніторили, в нас, ну, є, скажімо, певна структура інформаційно-аналітична, яка постійно опікується статистичними даними. І завжди на кінець року ми, ну, вивірялася кількість неукомплектованих основним медичним працівником амбулаторій. Різні були цифри, вони були і 20, і 30 року в рік. На сьогодні ці цифри вже, скажімо, є тенденція до зменшення. І ось за даними річного звіту, ще недостатньо готового, таких амбулаторій є 16. Однак це не означає, що там не надається медична допомога. Можливо, керівники і територіальні громади переглядають, чи доцільна там амбулаторія, з чим це пов'язано. Можливо, є доступність до якогось іншого закладу, іншої амбулаторії, яка десь поблизу. Тобто це ще, ну, якісь потрібно таки укомплектувати і зацікавити лікаря, а якісь, можливо, вони переглядаються, там, доцільність їхнього розташування в тому чи іншому населеному пункті. Представники місцевої влади, напевно, виходять із своїх конкретних можливостей, бо це ж і фінансові можливості, і забезпечення житлом, можливо. І забезпечення житлом, а друге, ну, як би там не було, ну, не дуже молодь хоче працювати в селі. Все-таки більше тяжіють до міських, в містах проблем з укомплектуванням амбулаторії немає. У сільських, так, дійсно, мабуть, лише достатні матеріальні стимули могли би це якось зрушити. Це має бути такі відчутні. Високий рівень заробітної плати. Знаєте, ми тут говорили про амбулаторії, яких так, ну, достатньо у нас вже побудовано за програмою «Велике будівництво». І був приклад, коли випускниця, ну, молодий спеціаліст, лікарка, вона згодилась працювати, а потім, ну, щось там пішло не так. І це ще раз доводить те, що молоді спеціалісти не дуже хочуть їхати у сільську місцевість працювати. Я хотіла знайти інформацію про те, скільки молодих спеціалістів приходить в Україні в заклади охорони здоров'я. Новішої інформації я не знайшла, але за результатами досліджень USAID за 18-й рік, вони зазначили, що співвідношення лікарів-пенсіонерів і, скажімо, вступників до медичних вишів було таким: 3 лікарі пенсійного віку на одного вступника. А на одного випускника медичного вишу уже 4 лікарі пенсійного віку. Ну так, переважають, якби, люди старші. Як у нас? Чи є така от тенденція, що дійсно досить багато лікарів пенсійного віку працюють? Ну, частка пенсіонерів у нас досить, ну, стала, я не можу сказати, що вона повільно, можливо, зменшується, не можу сказати, що вона збільшується, тому що все-таки люди йдуть на заслужений відпочинок, які вже, ну, не бажають і не можуть надалі працювати, і дійсно поступово все-таки з року в рік і відбувається молодження кадрового потенціалу. Такої, скажімо, проблеми в тому, що присутня частка працюючих пенсіонерів, ну, мабуть, немає, тому що ні, так, в цьому немає проблем, бо це досвідчені лікарі, які мають передати комусь естафету, які мають навчити ту молодь, яка приходить, і тому це такий якийсь баланс молодість і досвід. Можливо, ну, будемо справедливі і більше довіри до старшого лікаря, аніж до того, хто тільки-но прийшов із вишу. Тоді поговоримо про молодих лікарів. Скільки їх приходить, як приходять, як взагалі оця, цей процес відбувається, коли інтерни приходять? Цей процес змінюється. Так. Я можу коментувати це якраз на шляху змін цього процесу. Впродовж останніх кількох років змінилися дещо підходи. Закон
України про освіту надав випускникам вибирати, ну, вільний вибір у місці працевлаштування. Однак він не скасував зобов'язання працювати в закладі. Просто змінилися підходи. Не можна було випускника уже насильно якесь то чи інше місце робоче скерувати. Тому і в принципі цей процес став і більш ефективнішим в плані подальшого відпрацьовування. Тому що лікарі користувалися, випускники користувалися тими посадами, які надавалися в вищі навчальні заклади, які висвітлювалися на сайті. Тому що наша функція звелась до того, що департамент, там і Міністерство охорони здоров'я сприяє працевлаштуванню молодих спеціалістів. Далі, коли вони обирали собі то місце саме роботи майбутньої, вони приходили, зараховувались в інтернатуру і вже готувались на тій базі, куди йдуть працювати з наступним відпрацюванням. Звичайно, якась кількість по завершенню навчання в інтернатурі все-таки десь вона кудись ще рухалася далі там з різних об'єктивних, необ'єктивних причин, але переважна більшість уже останні роки вона залишалася працювати. Так, щороку у нас десь, ну, менше 100, 80, 90, 70 спеціалістів завершують навчання в інтернатуру і вливаються в наші колективи, в колективи наших закладів охорони здоров'я. Зараховуються, це ті, що завершують уже навчання, а зараховуються в інтернатуру, ну, теж 100 і більше. Ось, наприклад, 21 рік – це 111 випускників навчальних закладів, там 20-й – це 97. Ну, тобто, так варіює навколо 100, якось у нас так. На сайті Департаменту охорони здоров'я є така таблиця, яка має назву «Вакансії, перелік лікарських посад, що потребують укомплектування та можуть бути орієнтиром у виборі спеціальності в інтернатурі випускникам вищих медичних навчальних закладів 2022 року». Це вересень, жовтень 2021. Ці вакансії, цей перелік, для чого він опублікований, прокоментуйте, там ну, трошки більше 100 вакансій. Ну, власне, стільки, скільки в нас інтернів і приходить. Так. Раніше, ще півроку тому, ця табличка мала іншу назву, яка може бути орієнтиром у виборі місця роботи випускниками. Оскільки з 2022 року вступає нове положення про інтернатуру, то яке буде, ну, повністю змінює підходи до навчання і розподіл в інтернатуру здійснюватиметься без прив'язки до місця роботи. Але все-таки, ну, я думаю, що обираючи фах, все-таки випускники будуть орієнтуватись на ті потреби галузі, які існують. Все-таки це їм слугуватиме якоюсь підказкою, кого потрібно, коли вони будуть обирати собі фах в інтернатурі. Не факт, що вони саме підуть сюди, але так, принаймні це якісь орієнтири. Так, інформація для роздумів. Ну, можливо, знаєте, не дуже така приємна річ, але це реалії нашого життя. Знову ж таки, в тому дослідженні, про яке я вже зазначала, відзначили, що зростає кількість запитів до медичних університетів і академії, закладів післядипломної освіти для підтвердження документів про освіту, що опосередковано свідчить про наміри емігрувати за кордон. Коментуйте, будь ласка, і це дійсно така тенденція є. Я, ну, однозначно це спричинено насправді низьким рівнем оплати лікаря. Тому що ви прокоментували цю таблицю, а ви дивилися, які там виставили оклади? 6 тисяч. Ну, я розумію, що це оклад там встановлений, ну, я не знаю, підходи нарахування зарплати, будучи якісь нарахування, може вони вийдуть, вторинна ланка, на 7-8 тисяч, може хтось на 10, але все-таки при тому рівні відповідальності, вимогах до кваліфікації лікаря, при тих інтенсивності роботи, це однозначно дуже низький рівень заробітної плати. Тому це спонукає молодь шукати, скажімо, ну, кращої долі, кращого життя і дійсно рухатись туди, де вони зможуть більш достойно мати рівень життя. Я тут от роздрукувала цю табличку для молодих спеціалістів. Ну, найбільше те, що я побачила, це 10 тисяч, але це все одно. Ну, як правило, це первинна ланка, яка вже вкладала, описувала реальні цифри, які вони дійсно виплачують лікарям, залежно від укладених декларацій. Про заробітну плату медичних працівників Олександр Завроцький своїм коментарем, знаєте, так
оптимізм якийсь вселив. Ми зараз почуємо, що він сказав про очікувані зарплати медиків. Підвищення заробітної плати лікарям до 20 тисяч, не менше 20 тисяч, середній медперсонал 13,5 тисяч. Наскільки реально сподіватися нашим медикам таких зарплат? Ну, ми сподіваємось, держава обіцяє, і, звичайно, просто якщо цього не зробити, то в нас дійсно плинність, вона насправді існує, але вона може тільки поглиблюватися. Тому дійсно лікаря можна, взагалі медика можна втримати лише достойним рівнем заробітної плати. Ми дуже сподіваємось, що так і станеться. Так, і лікар – це не тільки заповнена вакансія, а ще і якість надання так. медичних послуг, яка, напевно, залежить від того, скільки отримує лікар. Так. Вимоги високі, відповідно, так. має бути. Про керівників комунальних неприбуткових підприємств. Чим вони опікуються? За що вони відповідають загалом? Ну, я не готова... У питанні, в кадровому питанні маю на увазі. Я вважаю, що, ну, я впевнена, що повністю, скажімо, питання кадрового забезпечення закладу – це відповідальність, перш за все, керівника цього закладу. Тому що ви самі сказали, що стіни самі не лікують, має бути кадровий потенціал. І від того, як розвиватиметься заклад, як він зароблятиме кошти, як він виживатиме в цих умовах конкуренції, звичайно, дуже велике значення, та взагалі основне значення, який буде кадровий ресурс. Тому керівники, ну, і завжди націлювались роками, навіть коли не було можливості платити достойну зарплату, завжди робились акценти і департаментом охорони здоров'я про те, щоб на місцях знаходили якісь стимули і матеріальні, і моральні. Це і можливості якогось кар'єрного зростання, професійного розвитку, це й те обладнання. Тому що молодий спеціаліст, коли він приходить і має багато енергії, великий потенціал, він хоче розвитку. І цим його теж можна, якщо не зарплатою, то можливістю розвиватися і стати потужним спеціалістом. Напевно, сприяє розвитку і професійному зросту навчання і вдосконалення. Як це відбувається? Теж змінилася на сьогодні система післядипломної освіти. Раніше ми мали такий обов'язковий, скажімо, захід, як проходження лікарем перед атестаційного циклу один раз на 5 років перед атестацією, то на сьогодні відповідні нормативні документи вимагають щоріч постійного, безперервного професійного розвитку лікарів. І, власне, ну, це законодавство, цей наказ Міністерства охорони здоров'я, який регламентує всі ці, скажімо, речі, він постійно там змінюється, щось удосконалюється, додається, але, власне, на сьогодні лікарі демонструють, вони подають в Департамент охорони здоров'я свої щорічні освітні портфоліо, незалежно від того, чи атестуються вони, чи не атестуються. І дуже велика кількість лікарів, ну, практично всі, вони постійно навчаються. Особливо пандемія ще й змусила перейти на, посприяла тому, що навчатися стали в онлайн-режимі. І це навіть якось послугувало на користь, тому що стало робити це легко, без відриву від виробництва. Тому лікарі дійсно і охочі, і шукають якісь цікаві курси, все. Тобто цей процес такий невпинний. Ви сказали за атестацію, так згадали. Що це таке і хто атестується? Ну, кожен лікар отримує, коли він отримав сертифікат спеціаліста, наступні 5 років він має, знову ж таки, проатестуватися. І, ну, як правило, вони підвищують свій кваліфікаційний рівень, отримують категорію кваліфікаційну, там є послідовність, друга, перша, вища. Але, ну, є, скажімо, моменти, коли він може там трошки достроково тестуватись, не обов'язково раз на 5 років, може там трошки швидше. Ну, власне, це дає і певні, ну, це, по-перше, його якийсь моральний авторитет, іміджевий, і друге, це, звичайно, якісь добавки до заробітної плати. Це залежить. А хто проводить атестацію?
Регіональні атестаційні комісії. У нас атестаційна комісія створена при департаменті охорони здоров'я. Функціонує багато років. Пані Наталія, наш час в етері майже завершився, залишилося зовсім мало часу. Як ви от узагальнити оцей весь наш, всю нашу розмову, всю бесіду нашим глядачам, як скажете, от чи існує нестача кадрів критична, чи все ще можна вирішити? Я вважаю, що критичної ситуації немає, і це демонструють реалії сьогодення, коли все-таки галузь справилась із наданням медичної допомоги хворим з COVID-19, і яка надавалася і на первинній ланці, і на ковідних стаціонарних, і ті темпи вакцинації, які забезпечили наші мобільні бригади і пункти вакцинації. Тобто все-таки галузь справляється тим ресурсом. Тому якоїсь критики, такої критичної ситуації немає. Єдине, що знову ж таки, сьогодення вимагає дуже-дуже швидких змін, впровадження нових спеціальностей, з'являються нові спеціальності, нові пакети послуг, там медична реабілітація, вона вимагає там ще одних фахівців. І тому так воно якось ще виглядає, що ніби треба, тому що ми йдемо вперед, звичайно. Так, і розвиваємося. Дякую вам за розмову, за те, що ви прийшли в цей п'ятничний вечір до нас в студію, розказали нам про кадрове забезпечення закладів охорони здоров'я Хмельниччини. А я нагадаю, ми спілкувалися з Наталією Ткачук, начальницею відділу післядипломної освіти кадрового забезпечення Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Я з вами прощаюся. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я.